Всім привіт! Як завжди, у цій порі ми будемо з вами говорити тільки про позитивні новини та найяскравіші події. Що об'єднує музику Моцарта, мистецтво фотографії, кінематограф та модні покази? Відповідь, як на мене, очевидна. Це все культура, а культура – це модно. Отже, в цьому випуску про таке. Ефект Моцарта. Які цілющі властивості має музика? Чорно-білі фото – це про ідеал. Де можна подивитися виставку для перфекціоністів? 125 років з показу першої стрічки. Як це було? Краща модель року? Як обирали переможницю і чому на подіумі опинилися телеведучі? Ще з давніх давен філософи говорили про те, який вплив музика має на людину. В сучасному світі також є дослідники, які намагаються це довести. Один з них – Масару Емото, який в своїх експериментах приводить докази того, що вода здатна вбирати, зберігати і передавати людські думки, емоції і будь-яку зовнішню інформацію – музику, молитви, розмови, події. Не будемо забувати, що людина на 80% складається з води, тож музика впливає і на неї. Як саме і яку музику треба слухати, щоб вилікуватися від хвороб, дізнаєтеся з нової програми у нашій філармонії. Тепер, відвідуючи філармонію, можливо не тільки насолодитися улюбленими композиціями в живому виконанні, а ще культурно збагатитися, дізнатися щось нове і навіть оздоровитися. Саме з цією метою в цьому весняному сезоні запускають спеціальні мистецькі зустрічі для дорослих і дітей. Ідея створення цієї програми «Ефект Моцарта» вже досить довго вона виношувалась, мабуть, років зі 3-5, але знайшла вона своє місце саме в відкритті нової рубриці «Мистецькі зустрічі», які ми плануємо проводити один раз на місяць, так як нас проходять наші концерти для малечі кожної неділі о 12-й годині, філармонія дітям, рубрика. А зараз ця рубрика, яка в нас буде проходити по середам, у 17-й годині, саме для дорослого глядача. Цього вечора програма була особливою, дечому науковою та освітньою, дечому просвітницькою і творчою. Як впливає музика на людину на клітинному рівні? Це питання вивчають сотні вчених. І одному з них, Масару Емото, вдалося довести, що саме класичні твори зцілюють і людину, і рослини. Таким чином людина складається з більшості 75% з води, тому вказане слово чи звук, він саме має вплив на людину. І таким чином випливає, структуризується під певними класичними творами, і найбільше це твори саме Вольфганга Амадея Моцарта. І не тільки. Класична музика і Бетховена, і Баха, вона має також такі властивості. І в сьогоднішній програмі ми хотіли б занурити наших глядачів саме в цю атмосферу, таку прекрасну, чарівну, щоб вони себе більш гармонійно відчували, щоб вони забули про всі свої проблеми. От саме сьогодні така в нас програма. Вивчення впливу музики на живих істот починали з рослин, та прогрес не стоїть на місці. Адже вже є відомі випадки швидшого одужання серед пацієнтів, які проходили музичну терапію у реабілітаційний період після операції. Вона її саме розплавляє. Дуже багато дослідників в цій галузі працювали, і вже відомі такі клініки медичні, які саме музику використовують після операцій. Тобто, якщо
подивитися на як там, ну, наприклад, цей японський дослідник, про якого ми казали, да, він свої доводи робив на саме на рослинах. Тобто одна рослина була просто до неї там нічого не ніякого впливу не було. На другу рослину там завжди щось негативне на неї говорили, сварили її, і ця рослина просто вмирала. І третя рослина, яку завжди гарними словами до неї говорили, де, і потім використовували, потім вже це була музика. Тобто на початку це були слова, а потім це вже була музика, використання різних музичних творів саме на рослинах. І таким чином далі це вже на людину перейшло. Тобто після операції, як я говорю, використовують музику Моцарта, і тоді ліпше там заживляються рани, все там скоріше процес виздоровлювання йде. На здивування авторів цієї освітньо-художньої програми, вона вийшла без будь-яких обмежень для слухачів. Адже спочатку думали зробити програму саме для вагітних жінок. Потім зрозуміли, що позитивний вплив музики буде корисний кожному. Спочатку, ви знаєте, ми думали робити програму саме для майбутніх мам. А далі ми зрозуміли, що цей спектр наших глядачів може бути дуже великим. Тим паче, що ми знаємо, що дітям дуже корисно слухати музику Моцарта, навіть коли вони ще в лоні у матері. І коли вони маленькі, це і розвиває їх інтелектуально, і поліпшує і настрій, і гармонізує їх стан з різного боку, знімає стреси. Я думаю, що сьогодні всі від нас підуть без ніяких там негативів і забудуть про різні проблеми, які в них, може, і є. Цей концерт, безперечно, зібрав аншлаг. Адже не було жодного вільного місця. У камерній залі панувала тепла та дещо романтична атмосфера при свічках, а глядачі, затаївши подих, слухали шедеври світової класики. Та на цьому творчий колектив Запорізької обласної філармонії зупинятися не збирається. Обіцяють ще багато цікавих програм. І ми подивимося. Сьогоднішній наш концерт буде аншлаговим, і я думаю, що, мабуть, один раз на місяць це буде навіть дуже мало для того, щоб розповісти про багатющі такі кладізі класичної музики. Тому сьогодні ми починаємо програму «Ефект Моцарта», а далі в мистецьких зустрічах плануються різні програми, і «Віват музика», і програма «До Елізи», творчості Бетховена, тобто багато різних пізнавальних і таких освітянських програм для дорослого глядача. Шедеври світової класики у виконанні справжніх професіоналів не тільки приносять задоволення, а ще й лікують. Тому раджу слухати класичну музику частіше, щоб ніколи не хворіти. І, звісно ж, приходити до нашої філармонії, адже тут вам не тільки зіграють, а ще й розкажуть щось цікаве та корисне. Навіщо витрачати багато часу на малювання портретів, коли можна швидко сфотографувати і не мучити ані себе, ані модель? Саме так 9 років тому подумала Олександра Піддубна. Тоді вона була художником-початківцем, сьогодні – професійний фотограф зі своїм стилем та аудиторією. Свою першу персональну виставку дівчина презентувала у чорно-білих кольорах. Чому саме так вирішила дівчина, дивіться у наступному сюжеті. Туристичний інформаційний центр дуже часто приймає у себе в гостях різноманітні виставки.
Цього разу це фотографії. 50 світлин у чорно-білих кольорах, кожна з яких має свою історію. Їх авторка Олександра Піддубна. Мені здається, що чорно-біла фотографія – це нічого зайвого. Тобто, лише емоція. Безумовно, я дуже люблю фотографувати різні кольори, але я перфекціоніст, і якщо ми робимо щось кольорове, то це має повністю відповідати якимось стандартам. Так? Зараз лише чорно-білі. І мені здається, що в цьому є свій сенс, що саме чорно-білі. Олександра не завжди захоплювалась фотомистецтвом. Любов до відображення найяскравіших моментів життя з'явилася, коли дівчина вирішила перехитрити час. Навіщо витрачати години на малювання портретів, коли можна за секунду зробити знімок, подумала вона, і з тих пір не розлучається з камерою. Я прийшла у фотографію, тому що малювала. Я вчилася в художній школі, і мені завжди хотілося цим займатися, але мені завжди не вистачало терпіння, тому що відмалювати насправді гарно якийсь великий портрет – це дуже велика праця. І в якийсь момент мені здалося, що я можу зробити це швидше, тобто піймати в об'єктив обличчя, яке мені подобається, легше і швидше, чим малювати його. Ось, ну, і таким чином я сьогодні тут. Фотохудожники зазвичай поділяються на тих, хто завжди вказує, як поводитися моделі у кадрі, і тих, хто повністю дає волю тому, кого фотографує. Олександра ж з тих, кому комфортно працювати у будь-якій ситуації. У роботі з досвідченою моделлю дівчина відповідає лише за камеру та світло. Якщо ж людині не вистачає впевненості, завжди підкаже, як зробити краще. Дуже різні люди і різні випадки. Тобто є такі люди, які заходять в кадр, і все, це починається магія. Все, що мені потрібно, це керувати фотоапаратом, так, і дивитись, коли і як, що мені натискати. Але є складніші, так би мовити, випадки, коли до мене приходять дуже скуті, сором'язливі дівчата та хлопці. Тож я дуже-дуже м'яко, любовно. Я говорю, що потрібно робити, як краще стати. Ну, ось так. Фотографа можна вважати професійним, коли за будь-яких обставин результат завжди бездоганний. Ось одна з таких спонтанних фотозйомок відбулася із Юлією. Саша, я познайомилась на одній зйомці. Ми знімали нашу общу подругу. Я була в качестві помічника просто. Носила сумки, допомагала переодягатися. І тут Саша говорить: слушай, а давай я і тебе сфотаю. Я нащупнула буквально там пару фоток моїх. И все, так мы с ней подружились. Но серьезный наш уже проект такой был, когда она позвонила мне и говорит, такая забавная история, говорит, а у тебя волосы чистые? Я говорю, чистые, нам через полчаса можешь приехать? И так я к ней приехала в студию, и мы сделали снимки. Я думаю, это очень крутые снимки получились. Ще в одному різняться усі фотографи. Це постобробка. Хтось робить ідеальні знімки, використовуючи різноманітні комп'ютерні програми. Комусь достатньо правильного світла. Саша відноситься до других, адже дівчина за максимальну натуральність та автентичність. Тут і зараз правильно виставлено світло, так, самий вдаліший ракурс, якісь деталі одягу. Взагалі дуже багато такого. Я можу дуже довго про це розповідати. Ні, постобробка, я навіть не те, що зневажаю обробку в фотошопі, але я роблю її мінімальною, так, щоб ніхто не спросив мене, ну, як це. І дуже багато
фото, про які мене питають. Це фотошоп, але ні. Ці ефекти десь, може, якийсь такий нуар цікавий або щось може розмите. Це зробилося тут і зараз із моделлю. Це такі мої маленькі фішечки, такі секретики. Окрім художньої фотографії, дівчина має неабиякий досвід у сфері моди. Адже саме вона кілька років поспіль проводить фотосесії для Запоріжжя Фешн. Покази українських брендів, фотографії з яких розлітаються усім світом. Ми співпрацюємо вже около 3 років іменно в форматі фешн-фото. Я організовую Запоріжжя Фешн на показ колекції українських дизайнерів в Запорожжі. І ми займаємося продвиженням модної індустрії в Гурі. І Саша для нас є таким амбасадором іменно фешн-фотографії, коли ми беремо простий бренд, простою одежду і робимо з цього іскусство на фотографії. І те, що нам імпонує Саша, що вона розглядає свою діяльність не просто як фотографія для якихось цілей, це іскусство виразити через фотографію емоцію, передати більше, ніж є на самом деле, іменно в фешн-форматі. Однією з останніх фешн-робіт дівчини стала афіша для цьогорічного заходу «Запоріжжя Фешн». І в ній Саша довела, що вона справжній професіонал. Адже обробка мінімальна, в кадрі не моделі, а результат приголомшливий. Ми створили афішу, взяли обикновенний запорожський бренд і не моделі. Дівчинки не моделі, це автори бренду, іменно создателі цієї колекції. Створили просто потрясаючу колаборацію. Це вийшло дуже емоційно. Якщо ви у пошуках фотографа, який точно знає, що робить, з яким комфортно працювати і новачкам, і професіоналам, тепер знаєте, до кого звертатись. Якщо ж просто шукаєте, де б задовольнити свої перфекціоністські забаганки, вирушайте в туристичний інформаційний центр. На цих світлинах ви точно не побачите нічого зайвого. Чи знали ви, що перший показ кінофільму відбувся 22 березня 1895 року в Парижі? Глядачам показали коротеньку стрічку – вихід робітників із заводу «Люм'єр». Але ця демонстрація проходила у колі друзів, тому днем народження кіно стали вважати іншу дату – 28 грудня того ж року, коли великому загалу продемонстрували відоме прибуття поїзда на вокзал Ласьйота. Ось такий забутий факт про кінематограф. Далі в програмі ще більше цікавинок, тож не перемикайтеся. Хто отримав заповітне запрошення до Міжнародної модельної агенції? Десятки красивих дівчат, сучасна музика, гарний настрій і все це вечір суботи. Чи можна вигадати щось краще? Щорічний конкурс, на якому визначають кращих моделей Запоріжжя, цього разу відбувся у незвичайному форматі. Адже у дівчат була неабияка мотивація. Головою журі став директор Міжнародного модельного агентства, контракт з яким отримала переможниця. Та й на цьому сюрпризи не закінчувалися. На подіумі можна було побачити телеведучих нашого каналу. Це було дуже цікаво, тож давайте дивитися. Щорічний конкурс «Топ-модель Запоріжжя» визначився із найкращою. Цьогоріч дівчата отримали ще й унікальну можливість позмагатися за путівку до Європи і контракт з Міжнародним модельним агентством. Сьогодні не просто показ колекції, сьогодні ми презентуємо учасниць конкурсу «Топ-модель Запоріжжя». Ми традиційно проводимо цей конкурс, і сьогодні вони представлять кілька колекцій в різних стилях. Сьогодні у нас професіональне журі, і особливість цього конкурсу в тому, що председатель жюри, это директор Международного модельного агентства. Победительница получит путевку в Европу от туристической компании и получит гарантированный контракт, который позволит ей сделать, я надеюсь, успешную карьеру за границей. Для моделей цей конкурс не тільки чергова можливість показати себе, але й спробувати у максимально різнобічних амплуа. Тим паче звання «Модель року» дає деякі привілеї.
Катерина займається моделінгом 2 роки. Та навіть за такий короткий час, запевняє дівчина, можливо отримати контракт, якщо багато працювати. Я вже 2 роки займаюся моделінгом. Як я перший раз пішла в модельну школу «Міжцентр», я проучилась на місяць. І буквально через рік я отримала свій перший контракт від другого модельного агентства. І от я намагаюся себе трохи передвинути, не хочу останавливатися на одному, хочу більшого, інші різні модельні агентства міняти. Ну, розвиватися в цьому модельному бізнесі, мені це дуже подобається, і по душі я відчуваю себе от в цьому всьому комфортно. Для директора міжнародного модельного агентства Івана Лєпіна головний критерій відбору – це харизматичність. Адже в цьому конкурсі не головне мати ідеальні параметри або зріст. Найважливіше – це характер, який треба вміти показати. По об'єктивним критеріям будемо обирати дівчинок. Ну, ізначально хотів сказати велике спасибо Світлані Челищевій за приглашення на це мероприятие. Критерії будемо обирати следующие, чтобы девочка максимально показала свой внутренний мир, показала свою харизму. На самом деле на сегодняшнем мероприятии не имеет значения рост, не имеет значения параметры. Все-таки это мероприятие, да, это мероприятие очень крупного масштаба для вашего города, но конкретно сейчас девочка должна проявить себя и переступить через себя. Есть такое понятие в английском языке, слово attitude. Attitude, вы, наверное, понимаете, это ее внутренний мир. Она должна показать свою харизму максимально. Неважно, какой рост. Если у нее будет рост 1,55 м, она может выиграть, она имеет шанс. Про універсальність моделей кажуть у всьому світі. І на цьому заході думки збіглися. Іван каже, що дівчина повинна вміти і фотографуватися, і ходити подіумом. Цієї ж думки не заперечує Катерина, якій подобаються усі аспекти модельного бізнесу. Моделі всі універсальні. Сразу, абсолютно. Скажу то, що модель повинна бути універсальна. Вона повинна вміти фотографуватися, позувати, також ходити. Не существує поняття фотомодель, не существує поняття подіумна модель. Она универсальная. Вот мне и нравятся и показы, и фотосъемки. На фотосъемках я чувствую себя прям вообще там элегантно, классно очень. А показы мне очень нравится ходить, и когда люди, ну, такой восторг у них есть, когда смотрят на тебя, им приятно на тебя смотреть, на одежду, как ты представляешь. Вот этого я очень сильно кайфую. И мне прям хочется улыбаться, хочется чаще-чаще это все делать. И вот мне очень это нравится. Ведучі телеканалу Z також вирішили спробувати себе в якості моделей. Наші чарівні дівчата презентували спортивну колекцію одягу. І це не випадково, адже з 10 березня на Z стартував новий телевізійний сезон. І в ньому чимало програм, присвячених здоровому способу життя. Да, у нас действительно на телеканале Z новый сезон посвящен здоровому образу жизни, спорту, и это очень круто, я считаю. Мы как бы стараемся, весь наш коллектив старается делать упор именно на такие программы. У нас несколько сразу программ именно такой направленности. Это и тайм-аут программа, и здоровье, и новый сезон программы «Я сможу». Это все очень классно, и я надеюсь, что это смотивирует зрителей больше внимания уделять своему здоровью, фізичної активності і становитися здоровій. Для когось такий досвід виявився першим. Тож дівчат можна вітати з модельним дебютом. Комусь вдалося пригадати своє подіумне минуле. У будь-якому разі кожна впоралася із своїм завданням і блискуче продемонструвала одяг. Головна складність полягала у відсутності репетицій, тож це був своєрідний експромт. Опыт у меня не первый, когда-то очень давно, в студенческой молодости, да, я уже ходила по подиуму, я уже примерно понимаю, как это, ну, в общем, физическая память меня не подвела, я вспомнила, как делать это, как дефилировать. Ну, саме такий досвід, так, він перший, дуже хвилюючий. Готувалися ми сьогодні, безпосередньо, тобто це буде в певній мірі імпровізація, і я не знаю, як це буде виглядати, я думаю, що десь кумедно, десь весело. Стандарти краси, на думку фахівців, не змінюються. Хоча все частіше популярними стають моделі плюс сайз. Тож не треба соромитися свого тіла і тим паче намагатися щось змінити. Адже кожен з нас – індивідуальність. І треба цінувати свою природну красу та унікальні особливості. А конкурси залишимо моделям, адже вони в цьому профі. Тепер ви точно знаєте, яку музику треба слухати, щоб жоден вірус не був для вас страшним. Ви зможете посперечатися з тими, хто впевнений, що перший фільм був про славнозвісний потяг. Побачили, що наші ведучі найкращі, адже їм підкорюється навіть подіум. І знаєте, куди завітати за порцією гарних знімків. –
Програма «Культура – це модно» підійшла до свого завершення. І я з вами прощаюся до наступного тижня. Побачимось!